Я б вас хотів ось що спитати. Зараз вирішується все ж таки питання допомоги від Сполучених Штатів, і західні видання достатньо серйозно описують проблематику поточну. Наскільки вона серйозна, нам донині невідомо, можливо, вона відома вам, ця проблематика, але питання от полягає в тому, як все ж таки військові реагують на новини про допомогу, які можуть бути от-от, сьогодні, можливо, ухвалені в найближчий час. Це ця допомога у вигляді 61 мільярда доларів. Я вам скажу так. Коли ви знаходитесь в кімнаті, в якій поступово закінчується кисень, ваше відчуття буде дуже-дуже неприємне. І ось в один момент ви розумієте, що включили вентилятор і пішов кисень. І ви розумієте, що будете жити, що зможете знайти вихід з цієї кімнати і зможете зробити так, щоб більше ні ви, ні ваші друзі в цю кімнату не потрапляли. Ось ситуація виглядає орієнтовно так. Тому ці боєприпаси – це як наповнення легень свіжим повітрям, що обов'язково призведе до нових зрушень на полі бою. Чим більше боєприпасів, тим більше можливості бити противника на передній лінії, всередині їхнього оперативного простору за рахунок ряду номенклатур боєприпасів, зокрема систем реактивного вогню «Хармерс». Це додаткові можливості закрити небо, а значить не давати можливості противнику кабами спалювати все перед собою, зокрема позиції Збройних сил України і цивільні міста. І це значить, що ми зможемо додатково, якщо та допомога прийде, про яку йде мова, бити противника в тилових частинах та сполученнях. А це дуже-дуже важливо, бо противника треба бити ешелонно. Якщо ми вибиваємо тилові сполучення, угрупування противника, яке знаходиться на передній лінії, починає недоотримувати боєприпасів, озброєння, живої сили. Якщо ослабіває передня лінія, противник автоматично втрачає спроможності проводити ударно-штурмові дії, а це значить, що ми набуваємо можливості проводити контрнаступальні дії. Тому я впевнений, що ця допомога допоможе нам зберегти ті рубежі бойового зіткнення, які є на поточний момент, і в перспективі може йти мова про секторіальну деокупацію наших територій. Також одна з думок, що ці гроші, вони діляться там на різні потреби, і на артилерійські боєприпаси, і на багато чого іншого. Але є думка від одного з генералів, який каже, що тут потрібно ці гроші, в тому числі, інвестувати і в розробку високотехнологічних дронів. І це, я так розумію, вже у нас, якщо це буде зроблено, якщо все ж таки частина коштів піде на розробку якихось суперсистем, скажімо так, то це вже знімає певну, я так розумію, в якійсь частині, в якійсь мірі залежність, тому що ми будемо інвестувати в технологію, яку самі ж будемо і виробляти. Це питання в тому, як собі бачать виготовлення, тому що одне питання виготовити, до прикладу, ракету, інше питання, з яких комплектуючих вона складається. Навіть ракети Російської Федерації, вони складаються там понад більше, ніж 30% з комплектуючих, які виготовлює Китай, сама Росія виготовлювати не може. Як Україна набуде спроможності, що стосується виготовлення комплектуючих, це питання стільки знадобиться часу. Нам на поточний момент треба заакцентувати свою увагу на модернізацію, а також масштабування виробництва тих зразків БПЛА, які вже ефективно зарекомендували себе на фронті і кожного дня забирають життя окупантів. І паралельно, звісно, переорієнтуватися на європейський ринок щодо комплектуючих, і все, що Україна може в короткостроковій перспективі замінити на свої власні, це потрібно зробити. На прикладі наведу електродвигунів. Україна почала вже робити електродвигуни як до FPV-дронів, так і до нічних бомберів. Ще 9 місяців тому про це дуже сміливо було говорити. Тому я впевнений в тому, що при наявності фінансування і достатньої кількості боєприпасів для того, щоб ми могли навести лад на лінії бойового зіткнення, надійно, міцно її тримати, ми можемо стати високотехнологічною державою, як перша в світі, яка почала в повномасштабній війні проти колись другої армії в світі додатково забезпечити стрімке технологічне зростання. Я нагадаю, як би там не було, бо часто глядачі кажуть чують виключно про негативні моменти, але так чи інакше ми знаходимося в воді найперші в світі. Нема іншої країни, яка зробила водні підводні дрони. Це виключно українська розробка, яка потопила більше 25% російського окупаційного флоту. Що стосується повітря, ми єдині
і перші в світі, які зробили важкі нічні бомбери, що забрали вже сотні одиниць броньованої техніки і тисячі життів окупантів. Ми намагаємося не втрачати динаміку, перебирати позитивний досвід, і ті зразки озброєння, в які противник нас переважає в якості, також достатньо активно розробляються як приватними українськими компаніями, так і державним сектором. Приватні компанії відпрацьовують в цьому напрямку швидше. Це пов'язано з тим, що державне управління, воно завжди довше. Воно більше пристосоване, на жаль, до цивільного життя, ніж до тих викликів, які є на поточний момент. Добре, почув вашу відповідь і хотів також ваш погляд отримати на цю новину, тому що час від часу якісь новини такого характеру, вони з'являються в новинній стрічці, і також, щоб не вводити наших читачів, глядачів в оман, просто щоб люди розуміли, наскільки це взагалі співвідноситься до військових реалій. От як пишуть, в Україні створили розумний дрон Камікадзе, який вміє сам визначати цілі. От так він виглядає на відео. Безпілотник повністю складається з українських деталей. Оператору всього лише потрібно вибрати виявлений об'єкт і натиснути на кнопку. Крім того, БПЛА здатний самостійно ухилятися від предметів, які летять у його бік. Позиціонується ця технологія як технологія з штучним інтелектом. Я вам маю сказати, що ряд українських компаній, і точно так само європейських, активно працюють над автоматичним наведенням. Воно вирішує ряд питань, зокрема радіогоризонту, і в деяких ситуаціях впливу радіоелектронної боротьби противника. Це не фантастика, це реальність, яка настала вже сьогодні. Ми зараз бачимо застосування дрона в тилових умовах. Подивимося, як це буде працювати в бойових умовах безпосередньо. Але я впевнений в тому, що та чи інша компанія, той чи інший дрон, який випускається українськими компаніями, буде застосований ефективно на фронті вже всередині цього літа, 2024 року. І ці технології, вони будуть модернізуватися, вдосконалюватися. Я думаю, що коли ми виграємо війну, дуже сильно, якщо подивитися в динаміці, технології, не просто революція відбулася технологічна, а відбулося щось подібне, як Першу світову війну з авіацією. Тобто це шалений стрибок вгору, і Україна тут абсолютний лідер в ряді напрямків. І це дуже приємно. Розумна нація, сильні люди. Так, це дуже приємно. Щодо точніше, щодо неприємних питань, але важливих, в тому числі про нашого ворога, які контрміри противник зараз, так би мовити, вигадує, вибудовує, тому що потрібно тут теж баланс певний знайти. І хотілося б вас спитати щодо ворога, тому що він також все це бачить, він також шукає можливості якось пригнічити ці системи або зробити якісь там реби. От хотілося б з цього приводу ваш коментар. Противник не дурень, він розуміє, які тенденції відбуваються на полі бою. Позитивний досвід намагається копіювати, виробляти, масштабувати всередині свого військово-промислового комплексу. Точно так само противник розробляє автонаведення. І що стосується засобів радіоелектронної боротьби, на превеликий жаль, в цьому питанні противник нас обійшов, тому що вони активно готувалися до війни з 2014 року, чого Україна не робила повною мірою. І тому система централізованої радіоелектронної боротьби в противника такі на достатньо високому рівні. Плюс додатково вони зробили реп-ешелони, які закривають їхню легкоброньовану техніку, автівки, що забезпечують логістику сполучення, портативний реп для штурмових груп, які рухаються, і портативний реп для штурмовиків, які сидять на передових позиціях, і для піхотинців в тому числі. Чи працює це в силах оборони подібним чином? Так, працює. Але за кількістю насичення засобів, на превеликий жаль, ми відстаємо поки що, але це також питання часу. Волонтерські організації, українці достатньо потужно почали забезпечувати 4 місяці тому цими засобами, плюс додатково включилася зараз держава. Що стосується можливості вражати, то це питання вже інше. Незважаючи на реп-захист противника, так чи інакше засобами БПЛА розвідувального типу дії ми бачимо противника в денний і нічний час, і ударними засобами БПЛА, і FPV-дронами, денними і нічними бомберами, ударними крилами, і ще рядом засобів ми долітаємо до цілей і нищимо ворога, не даючи йому можливості зреалізувати ті завдання, які ми ставлять перед собою. У нас на напрямку першочергове завдання – це окупація Часового Яру. Загалом противник ставив перед собою завдання знищення української державності і знищення кожного з нас.
Пане Юрію, дякую, що знайшли час і відповідали на мої запитання. І дякуємо також вам, вашим побратимам, за той внесок, який ви кожен день робите, і за той ризик, який переживаєте. Спасибі вам. Дякую вам. Командир батальйону ударних БП «Ахілес» 92-ї окремо-штурмової бригади Юрій Федоренко долучався до нас. Говорили про військово-поточну ситуацію.